Какого гумору вам стрічку? Так ось вона яка, красна армія, в буквальному сенсі слова. Пробачня вночі завезла до зачарованого лісу манекенів, трохи поспішали з розвантаженням, тепер у солдатики балитимуться. Зараз вони їм свічки у дупи напхають, щоб поночі теплові сигнатури світилися, нарядять і у бій. Виїзний театр абсурду. А ось вже ряжені на човнах по лісу запускають. Прямо як в бачимо в прислів'ї. Стою на асфальті в лижі роботи. Чи то лижі не їдуть, чи то я їбанутий. Казкові долбойоби. Сподіваюся, що хтось на те поведеться. Пілоти, пам'ятайте про хибні сілі. Всім іншим тихих вихідних. Ось такі забави у хробаків в зачарованому лісі. У колесах кринків кольору фламінго.